В Полтавській області знову тривога щодо ранішнього обстрілу. До 271 людини зросла кількість поранених у Полтаві. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. Загинула 51 людина. Такі дані Офісу генпрокурора. Росія вдарила по місту двома балістичними ракетами. Влучили по території навчального закладу і лікарні. Через удар зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Ну і речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий на прямому зв'язку з нами. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у Полтаві? Що із пораненими? Чи змінилася кількість загиблих? Останні дані, будь ласка. Ті, які озвучили, вони залишаються. 51 особа загинула, 271 постраждали. Врятовано 25 осіб, з них 11 деблоковано з-під завалів. Під завалами, ймовірно, є люди, і рятувальники зараз, а їх зараз працює близько 220 і понад 50 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки, розбирають завали і шукають людей. Додатково хочу зазначити, що залучені і кінологи, і психологи. Працюємо у зв'язці з Нацполіцією, яка обстежує відповідно і встановлює дані по постраждалим, по загиблим. Працює на місці штаб, організовано гаряче харчування, відповідно підключились волонтерські організації, зокрема вдячні товариству Червоного Хреста, з яким у нас налагоджено план взаємодії, вони долучаються до масштабних надзвичайних ситуацій. Питні напої, відповідно, все створено для того, щоб ефективно надавати допомогу людям. Пане Олександре, за вашу інформацію, за тим, що ви бачите на місці трагедії, на місці удару, скільки ще може тривати рятувальна операція? Думаю, що будемо працювати протягом ночі, там далі буде видно, тому що не так швидко це робиться, враховуючи ці повітряні атаки і враховуючи, що ворог може застосовувати відповідно до рятувальників тактику подвійних ударів. Тому, на жаль, доводиться відводити особовий склад і потім знову починати роботи. Це, на жаль, не пришвидшує точно роботи, навпаки. Тому працюємо далі. Власне, я й хотіла уточнити. Тобто, так. Якщо повітряну тривогу оголошують, то роботи вимушено припиняються, так? Так, безумовно, тому що відповідно до розроблених безпекових алгоритмів ми маємо берегти особовий склад. Ми пам'ятаємо ті удари, повторні удари і Харківщині, і Одещині. Пам'ятаєте, коли рятувальники прибували на місце ліквідації надзвичайних подій, допомоги людям, і ворог знову наносив удари. Так. Пане Олександре, дуже коротко, чи орієнтовно можете сказати, скільки людей ще можуть перебувати під завалами? Сьогодні про це говорив і говорила і обласна військова адміністрація. Є дані, що це може бути приблизно 15 людей. Дякуємо дуже. Олександр Хорунжий, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій, розповідав про ліквідацію наслідків ранкового обстрілу Полтави.